Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Сьогодні вівторок, вечора. Це означає, що ми знову зустрілися з вами у телепроєкті «Велике Рівне». Сьогодні у нас два дуже цікавих гості. Це Євген Щербаков. Вітаю вас, пане Євгене. Доброго. Та Сергій Гемберг. Вітаю. Євген Щербаков – це директор компанії «Fine City Development», а Сергій Гемберг – комерційний директор цієї ж компанії. Fine City Development. Давайте з'ясуємо зараз термін development. Що це означає, тому що на англійською ми розуміємо, що це розвиток. А в сенсі назви вашої компанії, що це означає? Хто відповідає на питання? Це взагалі в загальному сенсі означає development – це процес створення об'єкту будівництва. Девелоперська компанія, вона займається організацією процесу будівництва від створення концепції, безпосереднє будівництво, залучення інвестицій і комплексного розвитку території. Тобто ви організовуєте цей розвиток, так? Комусь ви замовляєте? Так, ми концепцію, розробку. Ви ж не будуєте, це не будівельна компанія, тому що часто густо плутають. В класичному сенсі так, ми не є будівельна компанія. Деякі девелоперські компанії, вони виходять з того, що вони де-факто є забудовниками, будівельними компаніями, потім вони організовують девелоперський процес. Ми є класична девелоперська компанія, яка займається інтелектуальною працею. Тобто такі генератори ідей такі, так? І... Так, так, так. Тобто ви бачите, що на цьому місці здесь буде город-сад, так? Да, ми беремо об'єкт, знаходимо власника земельної ділянки, потім на цій земельній ділянці пропонуємо глобальну концепцію розвитку і після того, як ми її розробили, пропонуємо нашим майбутнім клієнтам, інвесторам стати співвласниками цього концепції, цього об'єкту нерухомості. Ну, я зрозумів, напевно, зрозуміли і наші глядачі. Ще таке питання, ну, ви себе позиціонуєте просто як революціонери у містобудуванні в нашому місті. Це пролунало в усіх засобах масової інформації, це на великій кількості білбордів з'явилася ця інформація, що в Рівному почалася містобудівна революція. Ми в попередній передачі вже говорили про це з Сергієм, але тоді це був як анонс. Сьогодні ми де-факто можемо це обговорити, тому що минулого тижня ви зробили презентацію. І спочатку я думав, що концепції нового мікрорайону, цілого мікрорайону, це вже революція, тому що ну, з часів радянських ніхто такими категоріями, масштабами, як мікрорайон, що в нас просто не мислив в нашому місті, так? По-друге, а я не буду пересказувати. Ну, я просто скажу, що дійсно я побачив революцію, а спочатку думав, що це просто такий рекламний хід, тому що коли якась нова компанія виходить на ринок з якоюсь новою пропозицією, ну, завжди ми себе хвалимо, завжди ми трошки перебільшуємо. Тут перебільшення я не побачив. Що ви скажете, ваш коментар з цього приводу? Дійсно, ну чому ми назвали саме містобудівною революцією? Тому що ви правильно, Ігор, зауважили, що з радянських часів наше місто, по великому рахунку, раніше пломбувалося якимись новими об'єктами, а принципово нового мікрорайону ніхто ще до нас не будував, та й не заявляв. І, власне, в Басівськ-Хил це новий мікрорайон, нова концепція, яка розташувалась в південній частині нашого міста паралельно вулиці Мірющенка. І там біля 30 гектарів землі, де, власне, ну, буде... там поле де щасливого, фактично. Так, так, так. І це між Щасливим і паралельно вулиці Мірющенка. Взагалі, новий концепт мікрорайону, який буде складатися з теж з принципово новою ідеєю, це квартальна забудова, яка раніше в нас не примінялася. Ну, це середня етажність забудови і багато скверів, парків, зон, які абсолютно вільні від автотранспорту без автомобілів, тому що ми ставимо великий акцент на безпеці, як і внутрішній безпеці, так і зовнішній безпеці просторів. От, власне, в цьому і революційність, тому що такого ще не було в нашому. Ну, дійсно, революційність, мені здається, в усіх категоріях, в усіх ваших пропозиціях, концепціях, які ми побачили, вона дійсно вражає. І навіть наша телекомпанія підготувала, ну, такий навіть, напевно, навіть не сюжет, а фільм, він триватиме 16 десь приблизно хвилин. Ви сюди привезли на прес-конференцію своїх партнерів, це... проєктна майстерня Біляєвих зі Львова. Так, це брати Біляєві, вони дуже модні, такі дуже популярні на сьогодні архітектори в Україні, але здебільшого вони працюють десь в Польщі за кордонами, так?
Ну, це дуже талановиті молоді архітектори, які відкриті. Так, вони дуже багато подорожують, вони багато вчаться, переймають досвід. І якраз ну, в чому їх теж, як ви сказали, модність, да? Тому що їх проєкт «Вілла Магнолія», який був побудований у Львові. Це у Львові, так. У Львові, так, він став таким теж революційним для Львова прикладом. Ще, і, він, да, і він ще в стадії будівництва. От, і вони зробили великий резонанс на своєму ринку, тому власне вони нас і зацікавили. Ми звернулися до цих хлопців за порадою, і вони стали ну, нашим основним, скажімо. Тоді давайте, давайте Сергію надамо слово вашим партнерам, архітекторам Андрію та Тарасу Біляєвим зі Львова. Давайте подивимось, послухаємо. Вони якраз і мають нам розповісти про свою концепцію, про цей мікрорайон, який має назву Басів Схил. Звернулися замовники з Рівного після того, як подивилися той проєкт, який ми зараз реалізовуємо у Львові. Це проєкт «Вілла Магнолія» от на вулиці Пасічній. Той підхід і ті принципи, які ми власне, закладали в тому проєкті, їм підійшов. Так? Вони побачили в цьому доречність і привабливість. Відповідно, нас запросили до співпраці. В першу чергу нас попросили запропонувати комплексну концепцію забудови великої території, фактично там близько 30 гектарів. От ми зрозуміли, що мова йде про формування ну там чи житлового масиву, чи мікрорайону, можна по-різному називати, так, але що ну і власне, що найбільше хотілося відмітити, і в чому хочеться віддати належне власне компанії забудовнику, що бачення було дуже європейське. Йшлося про житлову забудову середньої поверховості, не про звичні для українського ринку там 9-12-поверхові будинки. Мова йшла про переважно 5-6 поверхів. Також була підтримка і розуміння так званої квартальної забудови, коли житлові будинки формують житлові подвір'я, безпечні, комфортні, вільні від автомобілів. От, ну і десь з цими вихідними даними ми почали працювати. Ми мали певні параметри очікувань того, скільки власне площ під реалізацію замовник хотів би отримати. Але в усьому іншому десь ми в принципі мали достатньо багато свободи. От і ну що цікаво, що попри те, що та концепція, яку ми запропонували, ну принаймні візуально, вона на перший погляд виглядає достатньо дивною, так проаналізувавши її, зрозумівши, що десь те, що ми пропонуємо, в першу чергу продиктоване складним рельєфом ділянки, замовник пристав на цю пропозицію. От і ну, власне, розповідаючи трохи більше про неї, ця пропозиція передбачає формування понад 25 житлових кварталів. Також на ділянці передбачено діловий центр, передбачено дитячий дошкільний заклад, місце для спорткомплексу. От і ну, зокрема, хочеться відмітити паркову зону. Для цієї паркової зони ми зарезервували місце в такій природній долині, чи так званій Яндові на рельєфі, куди буде збиратися вся вода, всі атмосферні опади з усієї території. Це сприятиме біорізноманіттю цієї території, тому що там гарно ростимуть рослини. Фактично ми плануємо там навіть такий своєрідний каскад водойм, який наповнюватиметься під час там сильних дощів, і потім ця вода буде повільно смоктуватися в ґрунт. Це буде така прогулянкова зона, якою зможуть користуватися всі мешканці масиву, там бігати, займатися фізкультурою, гуляти з дітьми і так далі. От. А якщо говорити конкретніше про перший квартал, власне, це фактично ніби як перша стадія реалізації масиву. Це, знову ж таки, житлове подвір'я, яке формують 6 будинків. Усього в них буде 170 квартир, а так само достатньо велика кількість так званих комерційних площ, то площі, які потім можна буде винайняти чи викупити для якоїсь комерційної діяльності, надання якихось послуг. Також власне, треба обов'язково згадати про підземний, а про паркінг під житловим подвір'ям і під двома південними будинками, який буде мати міськість 65 автомобілів і ще близько 30 автомобілів, чи навіть 40, зможуть паркуватися довкола кварталу. Також
Тобто ми намагалися зробити цей показник достатньо високим, щоб це навантаження автомобілів не лягло там на існуючу інфраструктуру паркування у місті. Ну і напевно десь про там якісь особливості цього кварталу, нехай Тарас тоді розкаже. Такою особливістю, якщо вже говорити про цей квартал, в першу чергу, напевно, є типологія помешкань і взагалі підхід до того, як ці помешкання визначаються, як вони обчислюються. В першу чергу є помешкання різних типів. Є так звані помешкання патіо, це квартири нижніх рівнів, які мають приквартирні ділянки. Тобто шматок зеленої території розташований або ззовні кварталу, або всередині внутрішній двір. Тобто для тих людей, які люблять мати контакт з землею, вони мають можливість вийти на цю територію, щось там вирощувати, їхнім дітям там особливо комфортно проводити час і гратися в цих таких відмежованих приквартирних ділянках, які приналежні до їхньої квартири. Надалі на наступних поверхах розташовані звичайні квартири і в будинку Акценті, який розташований на північно-східному куті ділянки, в верхніх його рівнях, це 8-9 поверх, розташовані більші помешкання. Тобто це такі свого роду пентхауси з красивими видами на озеро, яке розташоване недалеко на центр міста. Відкриваються види з цих квартир, тому різна типологія – це перше. Друге – це, власне, підхід до обчислення, до позиціонування квартир. Тут ми вдячні компанії Fine City Development, вони підтримали запропоновану нами пропозицію. Квартири обчислюються спальнями, а не житловими кімнатами, як це загально прийнято. Тобто у нас є квартири на одну спальню, квартири на дві спальні, квартири на 3-4 спальні в цьому проєкті. Що це означає? Це означає, що крім цих спальних кімнат, так само є кухня, вітальня, їдальня простора, і людям не доводиться спати у вітальні, як це часто буває. Щоб це забезпечити, наші двохспальні квартири є дещо більші, але незначно, ніж типові на ринку двохкімнатні, в яких є вітальня і спальня. В нас вже є дві спальні плюс вітальня, але площа не досягає тих показників, які має типово на ринку трьохкімнатна квартира. Відповідно, можна отримати той же комфорт, придбавши меншу, дещо меншу площу житла. В першу чергу безпека досягається власне архітектурними засобами, тобто є оце подвір'я, воно чітко окреслене будинками. Відтак кожен, хто зайде всередину, буде відчувати себе гостем, буде відчувати, що він прийшов в приватну територію, яка вимагає від нього там певної особливої поведінки. І завдяки тому, що багато вікон дивляться власне в цей простір, він розуміє, що так само інкогніто там чи непоміченим там залишатися буде неможливо. Тобто в це подвір'я є два основних входи: один прохід з півночі, один місток, який з'єднує власне це подвір'я з рекреаційною зоною на півдні. Знову ж таки, так це там, умовно кажучи, такі локальні залуження, крізь які пройти там, не будучи поміченим, є достатньо складно. Крім того, вже зі свого боку компанія-забудовник заявила на прес-конференції про готовність встановити сучасні сигналізаційні системи. На весь комплекс буде один централізований пункт охорони і диспетчерський пункт. Планується, що там постійно чергуватиме два охоронці. Відповідно, завдяки там відеонагляду і завдяки контролю всіх там інженерних систем, які функціонують в комплексі, вони там завжди зможуть оперативно зреагувати на ті чи інші ситуації, якщо такі раптом будуть виникати. І також хочу це додати, власне, що з точки зору безпеки важливу роль грають комерційні приміщення, оскільки вони мають великі вітрини, крізь які ті, хто там працює чи перебуває, зможе здійснювати непрямий соціальний контроль за вуличним простором. Власне, ключовою схожістю є те, що там це також квартальна забудова, тобто це теж 6 будинків, які формують вільний від автомобілів двір
тільки для мешканців, але з тою відмінністю, що там це фактично такі окремо стоячі секції, між якими розташовано по два так званих таунхаузи. Тобто це фактично міські особняки, які пропонують такий змішаний досвід проживання. Ти нібито живеш в своєму особняку, маєш з обох сторін невелику прикватерну ділянку, але з іншого боку ти живеш в місті, в тебе є міські сусіди, і ти живеш там в безпосередній близькості до того місця, де ти там працюєш. От, і так далі. Ну, зокрема, власне, це десь ця ідея з таунхаузами свого часу забезпечила нам перемогу в закритому конкурсі, який, власне, забудовник проводив, коли він там досліджував різні ідеї, як можна цю ділянку забудувати. Подібно до, власне, нашого проєкту в Рівному, там також є паркінг під подвір'ям, от, подібної місткості, так? Тобто є схожі речі, підхід до розпланування квартир там насправді також подібний. Єдине, що оскільки там це більш все-таки дорожче житло, то площі є, ну, там, трохи більшими, ніж, власне, те, що ми закладали у цей проєкт, чи те, що, власне, забудовник нас просив передбачати у цьому проєкті. От. Ну і архітектурно, знову ж таки, так, є певні відмінності. Тобто, якщо ми там закладаємо таких два характерних матеріали, білий тиньк і так звану клінкерну цеглу на фасаді, так, то тут, знову ж таки, з питання там собівартості і продажної вартості метра квадратного дозволити собі ми не могли такі матеріали, тобто тут вони, очевидно, будуть простішими, але тим не менше ми залишаємося вірні принципу, що людям подобається контраст, подобається поєднання, там, контрастні поєднання кольорів і відтінків, і тут ми теж використовуємо такі кольори, як, власне, білий, індіго, антрацитовий, які на наше переконання будуть стимулювати людське око і, відповідно, будуть його тішити, і особливо будуть хорошим фоном для того озеленення, над яким ми дуже багато працювали, яке ми сподіваємося, власне, якісно відрізнятиме цей комплекс від там, інших присутніх на ринку. Компанія Файн Сіті, шукаючи якісь приклади, шукаючи щось нове, вона якби знайшла цей проект, вона вийшла на контакт з забудовником, з компанією «Ваш дім Львівський», яка реалізує той проект. Вони мали внутрішні спілкування, вони, власне, можливо, десь обговорювали досвід співпраці з нами, після того вони звернулися. Ми до кінця не знаємо, чи були якісь конкурси, чи ми перемогли в якомусь конкурсі, але загалом маємо щасливу нагоду працювати в Рівному на цей проект. На Басів-Схил – це якби топонім, так? Тобто є озеро Басів-Кут, і наскільки ми знаємо, ну, цю частину міста теж називають Басів-Схилом. Відповідно, це просто, власне, оскільки там розгорнеться цей масив, це природньо було використати цей вже існуючий топонім для... Так, і тут нам подобається підхід, що, власне, це Басів-Схил ЖК-1. Тобто ми не вигадуємо якихось там назв, парк фонтанів, чи там, не знаю, будь-яких інших. Просто новий масив на Басовому схилі, і тут будується перший квартал. Потім будуть інші квартали. Можливо, якийсь буде настільки особливий, що йому вигадається якась назва, або приживеться якась така більш цей, але штучно ми цього не робимо, і дуже вдячні теж, що і забудовник цього не робить. Я розповім, там ми мали можливість запропонувати назву, вона спочатку була в іншому варіанті, це мало бути подвір'я Магнолій. Просто цей образ, там в образі виглядає так, наче темна стіна з цього клінкеру, через яку вивалюються ці світлі брили будинків, світлі масиви, вони, ну, наче як квітучі дерева, які за темної стіни саду назовні виглядають, потім просто гортаючи альбом з англомовний альбом британський з рослинами, прочитав про магнолію, як теж це дерево висаджувалося поруч зі стінами монастирських там садів, оскільки вони захищали від холоду, від вітрів, і магнолія там краще росла. І тоді народилася ідея з подвір'ям магнолії, яка трансформувалася в біла магнолія. Рельєф, який є достатньо складним у цій ділянці, там є великі перепади, рельєф дозволив сформувати таку транспортно-пішохідну мережу, в якій достатньо чітко розмежовані рух транспорту і рух пішоходів-велосипедистів. В
Про велодоріжки можна говорити вже на більших, насправді, на магістральних вулицях. В внутрішньоквартальних і міжквартальних проїздах там може бути суміщене використання. Тротуар цілком може бути місцем для руху велосипедного транспорту. Звісно ж, там буде виділено десь в тій відпочинковій зоні окреме місце, де велосипеди можуть рухатися. Ось. І за рахунок того налося розмежувати. Автомобілі рухаються своїм шляхом, пішоходи, велосипедисти своїм шляхом. Є вузли перетину, ці вузли є органічними місцями для якоїсь більш інтенсивної громадської функції, якихось надання послуг. Ну і так само рельєф дасть можливість, ми сподіваємося, в подальшому надалі продовжувати влаштовувати паркінги під житловими подвір'ями, паркінги частково під будинками, не надто затрачаючи кошти, в той же час якби очищуючи міжбудинковий простір від автомобілів. Я додам, що, ну, зокрема, в цьому першому кварталі передбачено місце для місткої просторої велопарковки, так, закрите, де велосипеди будуть захищені від атмосферних опадів. І, ну, ми сподіваємося, що це теж стимулюватиме людей активніше користуватися цим транспортом. Вивчаючи досвід і український, і закордонний, коли йде мова про забудову такого розміру, і ти розумієш, що це справа, там, якщо не десятиліть, то принаймні років, так, ти розумієш, що так чи інакше зміни будуть відбуватися. Так? Питання того, наскільки оця базова, якби, ідея, базова концепція, якби, є, ну, міцним стержнем, на якій ці зміни можуть в майбутньому нанизуватися. От. Ну, що точно, ми сподіваємося, буде змінюватися. Надіємося, що буде змінюватися, що зростатиме купівельна спроможність мешканців. Відповідно, що там якісь параметри помешкань будуть рухатися в сторону ще більш там комфортних чи європейських показників. Бо якщо там ми в середньому подивимося статистику, то там кількість метрів квадратних на одну особу в Україні є настільки незмірно меншою, ніж це є там чи в Польщі, чи в Німеччині, там не говорячи вже про, не знаю, якусь Швецію чи Америку. Так що розумієш, що якби до якогось такого дуже комфортного рівня ще достатньо далеко. Ми сподіваємося, що в наступних кварталах щонайменше квартири будуть просторішими, так, і відповідно будинки від цього теж стануть трошечки інакше. Отже, таке кіно, така, мені здається, дуже така розглужена, така дуже така відповідь на запитання. Ми побачили, що концепція дійсно вражає. Але в мене до вас таке запитання, все ж таки ми трошки почали говорити перед тим, як передивитися цей фільм. Чому ви вибрали саме цю проєктну майстерню, саме цих таких цікавих, креативних хлопців? Чому саме цю проєктну майстерню? Чому саме їх, так? Ну, по-перше, ми надихнулися їх проєктом «Віла Маноли». На той час, коли компанія Fine City Development, є друга назва, до речі, Fine Місто Development, офіційної всієї компанії. Коли вона тільки задумувалась серед кола команди, серед кола ініціаторів, ідейних натхненників, ми взагалі думали і вирішували, що б ми таке хотіли побудувати. Да? Тобто, який об'єкт в місті Рівному ми б хотіли збудувати, який, по-перше, був би революційним, який був би цікавий рівнянам, який би задавав нові соціальні стандарти в містобудівництві. І тому ми звернулися, дивилися дуже багато засобів масової інформації, цікавились архітектурними новинами. Які взагалі пропозиції, да, які взагалі пропозиції в нашій державі, да, тобто, і що є. Тобто, якщо ми дивилися в Київ, то це переважно зараз високоповерхова забудова. Ну, із таким помпезо-апофіозом, як сьогодні, так, навіть щось... така назва джипсі-стайл, бо цигани дуже люблять ті ж багаті цигани. Там є дуже, дорогі і цікаві проекти, але вони надто дорогі, вони не будуть. Ми все ж таки виходили з купівельної спроможності. З нашої купівельної спроможності, з нашого ринку. І дуже цікаво було подивитися, ми звернули увагу на цей проект «Віла Магнолія», який був анонсований. На той момент ми подивилися взагалі, як це виглядає. Виглядає дуже класно. Я раджу всім зайти в інтернеті подивитися. Це ще до речі, сайт www.finecity.com.ua. Ні, я би хотів радити всім подивитися ще на Віллу Магнолію, ще один проект. Я, на жаль, не пам'ятаю адресу, але просто наберіть гуглі, пошукайте Віллу Магнолію. Це варто уваги для людей, які надихаються взагалі розвитком міста, урбаністикою, архітектурою.
дуже гарний приклад того, як ці ідеї реалізовані. Рівненський проєкт, вибачаюсь, він трішки простіший, тому що ну, у львів'ян більше купівельна спроможність на сьогодні. Я би не сказав, що він простіший. По-перше, Віла Магнолія, він такий проєкт, який має свій початок і кінець. Там таунхаузи, наприклад, є. Там є таунхаузи, а ми, архітектурна майстерня Біляєвих, вона, крім того, що є автором архітектором першого проєкту першого кварталу, вони також є авторами концепції, тому що ця концепція вона розгорнулася на 30 гектарів, і вона за своїми параметрами і масштабами набагато більше, ніж Віла Магнолія. Це таке, можна сказати, нове місто, файне місто. А Магнолія — це скільки там у них площа забудови? Я зараз не можу вам точно сказати. Це фактично один квартал, а ми тут говоримо про 20... Цілий мікрорайон. Цілий мікрорайон. Це мікрорайон, це ми приблизно говоримо 30 кварталів. Віла Магнолія — це комплекс, да, закритий, в якому всередині є вільна площа, да, для мешканців, простір такий, а сама архітектура вона навколо неї розміщається. У нас таких кварталів 30, я би сказав, планується в концепції. Тобто це фактично, просто кажу, не можна порівнювати за масштаб. Це як місто. Є якісь прецеденти подібні так, по кількості забудови саме в такому стилі в Україні ще ніж в Рівному? Так, є такі прецеденти. В Києві є таке відоме місто, називається Comfort Town. Це також закрита територія. Але би я не сказав, що це є квартальна забудова. Я би більше сказав, що це є закрита територія, це є таке містечко з вулицями, з якоюсь певною інфраструктурою, але я не знаю, як його можна порівняти, в принципі. Ви вивчали ринок, і можна тоді просто зараз визначити за цим столом, що це не тільки революція в масштабах нашого міста, а фактично і багато в чому в масштабах навіть цілої нашої держави, України, так? Так, ну що цікаво в цьому продукті, що ми, власне, якраз створюємо той продукт, який би хотіли самі, так? І ми створюємо той простір, в якому ми хотіли би жити. І, власне, до цього ми і підходимо, і давали такі, по-перше, досвід Біляєвих, да, який вони вже безпосередньо виклали в цьому проєкті, і плюс наші побажання, тому що кожен з нас вже проживає або там в квартирах, да, там, або в котеджах, і ми просто теж якби давали їм свої побажання, що би ми саме хотіли. Тобто приміряли на себе. Це фактично ви робите як для себе. Готуєте Я би сказав, що робота над продуктом вона тривала протягом півроку. Да? Тобто від того, коли цей проєкт був задуманий, від того, коли була обрана земельна ділянка, з якої починати, бо це також процес, він дуже важливий. Да? Ну, це взагалі дуже важливий, дуже складний процес в місті, де немає землі. Дуже багато інфраструктурних питань, де починати, як організовувати будівництво, як організовувати мережі і таке саме, і таке інше. Тому цей процес він був безперервний. Біляєви запропонували спочатку концепцію. Ми дуже від тої концепції дискутували до того, коли вона вже набула такого кінечного вигляду. Потім це було рішення по першому кварталу. Тобто поверховість цієї забудови, планування квартир, внутрішній простір. Тобто ми одразу підтримали їх ідеологію, але сама продуктова робота по наповненню вона тривала дуже довго, і це була наша спільна діяльність, і Fine City Development. Я бачу, що хлопці безкомпромісні, вони пропонують і роблять тільки найкраще. Це, я зрозумів, що для них це принципово, а ви все ж таки бізнесмени. Ну, це нормально, природньо для бізнесу зробити щось подешевше, продати це подорожче. Ну, на цій маржі існує бізнес, існує компанія. Ви щось пропонували їм йти на якісь компроміси? Були у вас якісь суперечки між, так би мовити, мрією і приземленням? Так як ми створюємо якраз перший житловий квартал, він є показовим, так? Тому що
в концепції. Ви починаєте розбудовувати вже в цьому році? Так, ми вже починаємо будівництво в цьому році, і перший житловий квартал, він складається з 6 секцій. І от, власне, ну, наша задача якраз не будувати з мінімальними так, витратами і продавати найбільше. Ми хочемо якраз оцю золоту середину знайти і зробити якісний товар. Тому що якраз цей продукт він буде показовий і як буде далі продовжуватись і масштабуватись весь квартал. Тобто ми на якість робимо дуже велику... Тобто ви фактично стаєте заручниками самого масштабу того, що розпочинаєте, так? Тому що якщо ви зробите першу, ну добре, першу, ну дійсно старалися все-таки, ну вам треба буде і другу, і третю житлові комплекси робити всі в тій якості, щоб до останнього це відповідало фактично побуту. Ми дивимося на майбутнє, і в нас плани тільки довгострокові. І ми хочемо розбудовувати і вводити її там в подальшому якісь нові концепції. Так? Як я ще сказав, що ну, там планується житлова квартальна забудова. Чому саме квартальна? Тому що питання безпеки ключове і відсутність автомобілів безпосередньо в дворі – це не тільки мода, яка зараз є в Європі, але, ну, вибачте, це і питання безпеки дітей, да, які знаходяться. До речі, я ще раз процитую, мені дуже сподобалося, як ваші архітектори, ваші партнери сказали, що саме безпека, вона досягається не шлагбаумами, не охоронцями, а самими архітектурними рішеннями. Тобто, я так зрозумів, що у двір шлагбауму не буде, а там будуть сходинки, гарні сходинки, тобто заїхати туди, ну, можна хіба що таким джипом, як в Голлівудах, показують в голлівудських фільмах, напевно, на величезних колесах. Взагалі їхати неможливо. Для джипів у нас підземні паркінги, от ми всі і по периметру безпосередньо зовнішньої частини, і ми не будемо якраз проєктувати, да, там, і проєктувати ну, такі я будинки, які там мали би місце автомобілів. Зроблю вам компліменти такого, що це виглядає не просто революційно, ще дуже елітно, дуже естетично. Ну, мені взагалі таке відчуття, коли я включаю свою уяву, я вже там гуляю вулицями, вуличками цього мікрорайону, ну, мені таке відчуття, що це чи Люблін, чи навіть Амстердам, Стокгольм. Тобто сьогодні у світі, ну, це зовсім не революція, там же це норма. У нас це поки що революція. Але виглядає елітно, тобто, ну, складається враження, що це буде не по кишені рівнянам, які сьогодні просто купують соціальне житло фактично. Ви розумієте, у нас до цього часу, як кажуть, не було такої стандартизації, да? Тому що будували те, що там потребував ринок. Да? І якраз зараз більшість забудовників вони будують в класі такому соціального класу. Це в великому рахунку ті продукти, які не дуже відрізняються від тієї радянської тобто, забудови. Тобто фактично це така імітація під сучасність, а традиції продовжуються... Це євроремонт, який у нас був, він ще в головах є. Але питання в тому, що наша концепція, вона не є елітною. Це якраз от те бажане. Виглядає елітно. Так, а те бажане, що б ми хотіли, це отакий хороший стандарт, да, стандарт якраз і забудови там європейської, яка зараз і у Львові вони починають, ті ж самі Біляєви впроваджують. І ми його перенесли з нашими баченнями, бажаннями. У мене запитання до пана Євгена, тому що я вже передаю запитання, які я бачу в соціальних мережах. Ви там розповсюджуєте свою концепцію, дуже чудові рендери, так було, да? Картинки, візуалізацію, як це виглядає. Так? І там вже є певні запитання, ну добре, тобто ми вже рахуємо, скільки квартир, скільки людей в перспективі має жити в цьому просто грандіозному житловому масиві. До речі, його площа, так щоб ми собі уявляли, 30 гектарів – це трошки так кількісно, а якісно. Ну, так от, якщо на мапі подивитися, то це буде, мені здається, навіть за площею трохи більше, ніж сьогодні Північний займає мікрорайон, який ми всі знаємо, яка це територія, так? Зорієнтуємось. Не можу сказати точно, бо не знаю, скільки мікрорайон Північний займає. Ну, я, наприклад, порівнював на мапі, то... Близько 30 гектарів, я би сказав. Так, що це 30 гектарів, це навіть більше, ніж мікрорайон Північний на сьогодні. Тобто це буде, ну, дуже така великий масив. Ну, і новий. Люди запитують. Ну, по-перше, наскільки я розумію, ваша аудиторія – це така
креативна, працююча, успішна, достатньо успішна в нашому місті молодь. Ну, ви плануєте приблизно, хто буде жити там? Більшість? Ну, я би не сказав, не сегментував на тому, що ми орієнтуємося тільки на прогресивну молодь і не орієнтуємося на людей, які хочуть прагнути до кращого життя. Ми... Але переважно вони себе знайдуть, тому що, ну, можливо, не молодь, але молоді буде достатньо, скажімо так, і буде багато дітей. Там, де молоді сім'ї, там є малі діти. Виникає запитання, дитячий садочок, хто відповість, які у вас там пропонуються рішення з цього приводу, наприклад? Це задають. Концепція передбачає і дитячий садочок, концепція передбачає загальну. Тобто там буде дитячий садочок? На 25,7 гектарах там планується дитячий садочок. Ну це трохи в дальній перспективі. А в першій секції, наприклад, там в перших секціях, в перших кварталах що буде? Як це вирішить це питання? Ви щось пропонуєте з цього приводу? Чи нам треба возити дітей буде рівнянам в місто? У нас передбачені там нежитлові приміщення. І зараз ви бачите, зараз на перших, нас поверх, є, так, на перших поверхах і вже на фасадний поверх, на фасадний. Які виходять фасадом на безпосередньо на вулиці Збідець. І по аналогії, як це зараз теж зроблено і в нашому місті, так само вже по альтернативі там системі звичайних садочків створюються невеличкі, комфортні приватні садочки. Ну, це як центр розвитку називають дітей, так? І центр розвитку і садочки, де ну, безпосередньо моя дитина, до речі, ходить в такі. Тобто, садочки, їдучи на роботу, вранці я можу завести дитину, там закритий двір. Ну, там закритий, тобто, безпечний двір. Тобто є вихователі, які цим займаються, і вони доглядають моїх дітей до самого вечора, годують їх. І навчають, і зважають, і займаються ними, ну, так? Теж поступово. Тобто не виходячи навіть з двору, отака пропозиція. Таку можливість ми пропонуємо для мешканців. Безпосередньо ми пропонуємо ці площі, які можуть бути реалізовані під дитячі садочки, під спортзал, під певні, припустимо, маленькі магазинчики, які будуть забезпечувати мешканців кварталу. Тобто ви, як девелоперська компанія, слідкуєте і за цими питаннями? Тобто ви будете укладати угоди з подібними підприємцями, фірмами, які будуть надавати такі послуги, слідкувати за цінами? Напевно, ви теж це плануєте? Ну, ми хочемо просто, щоб це було якісно, так? І ми будемо пропонувати, от ви згадали відносно соціальних мереж, і це має бути ініціатива безпосередньо від тих кращих практик і підприємств, які вже у нас працюють. От через соціальні мережі безпосередньо до мене звернулася людина, яка має собі на меті зробити приватну музичну школу. І вона вже задавала це питання. Ми сьогодні от, ну, маємо з нею сконтактуватися і якимось чином там на перспективу це проговорити. От такі приклади, тому що це однозначно це підприємництво, це не, ну, якби не державний стандарт, і це буде більше такі комфортні, невеличкі школи, студії розвитку, якісь образотворчі студії, невеличкі магазини, як сказав Євген, кав'ярні. Тобто це все має бути безпосередньо в комплексі і концепції самого кварталу. Це дійсно революційно. Ну, ми віримо в те, що ця інфраструктура цього кварталу, вона буде розвиватися, вона буде мати майбутнє. Відповідно, якщо рівняни буде захочуть там жити, відповідно, цей бізнес захоче туди прийти для того, щоб запропонувати мешканцям і файного міста Басів-Схил. Платежоспроможні будуть все ж таки, так? Ну, це буде магніт якраз. Мені сподобалося, що якраз, знову ж таки, це концепція архітекторів. Вони сказали, що ця частина, цей мікрорайон не закритий для всього міста. Тобто він є невід'ємною складовою частиною загального Рівного. Абсолютно. Це не окреме місто. Це місто Рівне. Єдине, що воно має вже безпосередньо нову ідею, так? Тобто нову думку. І от і ви говорили про той сегмент, який, можливо, буде жити. І ми хочемо створити ту якраз пропозицію, яка буде магнітом для тих рівнян, які захочуть дійсно покращити, поліпшити своє життя. Тобто ми певний навіть відбір такий, так? Аудиторія, яка там буде проживати, так? Ми от зробили нещодавно теж таку невеличку презентацію, концепцію нашим молодим архітекторам, які теж досить прийняли жваво якби цю ініціативу, і вони відкриті, готові надавати свої пропозиції, як покращувати, наприклад, там
загальні простори людські, які будуть знаходити. Ну, взагалі, концепція архітектурна – це картинка, це розміщення всіх кварталів, співвідношення там доріг, дворів, ну, велодоріжки, це концепт, але так, велодоріжки для нас – це теж дуже болюче питання для рівнян, будь ласка. Я почув це, знову ж таки, від авторів концепції, що вони там будуть. Але ще сам план в розробці, так? Тому що є постачання води, електроенергії, газу. Це питання ще у вас повністю вирішено для всього мікрорайону чи тільки для перших кварталів? Ну, так як це початок, воно зараз якраз в стадії розробки. Виробництва, так, розробки, але воно вже має свої певні такі бачення, якби глобальні. Так? Місто невелике, тим більше це коло архітекторів, і я чув, хоч ви мене переконали, що ви збираєтесь для цього залучати якраз уже не львівських для цієї роботи, для цієї вже конкретної розробки, конкретних абсолютно речей, а це будуть робити рівняни. Рівненські архітектори у нас потужна школа, і тобто ви ще й надаєте роботу не тільки будівельникам, будівельним місцевим, знову ж, компаніям. Ми відкриті до співпраці. І рівненські архітектори отримують можливість працювати, ну це ж дуже... Це справа на скільки років взагалі? Ну, справа не на один, скажімо так, рік, да, і важко зараз сказати там на 10-15 років, але ну, дійсно це 30 житлових кварталів. Тобто це, звичайно, ми будемо якби намагатися в технологічні строки вкластися, да, тому що це певний процес будівництва. А як він буде, будівництво по нашим задумам теж не буде заважати безпосередньо тим мешканцям, які вже вселяться в першу чергу, от, тому що воно якраз інфраструктурно буде поєднано з там, ми говорили про місце розповсюдження, місце розташування, це Віденське кільце і продовження вулиці Студентської, якраз от по цій дорозі буде один з в'їздів в мікрорайон, і проекція його розвитку буде якраз звідти. Ну, ми бачили, якщо у вас так все схоже на західні технології, напевно, їх будете використовувати, так? Тому що ну, нашими радянськими технологіями такі будівлі, напевно, не будуються. Ну, тільки краще. А ми бачили, як це на Заході, там будівництво, м'яко кажучи, не заважає тим, хто живе навколо. На відміну від радянських стереотипів будування і традицій. Ми намагаємося ці стандарти поширювати, підтримувати. І хочу запевнити майбутніх мешканців нашого кварталу, що компанія Fine City Development буде відповідально відноситись до своїх зобов'язань. Я абсолютно вам вірю, тому що якщо ви так починаєте, то зрозуміло, ну, що це просто ваше кредо, це ваш світогляд. І мене це дивує. Чесно кажучи, знову ж таки, в соціальних мережах ми, ну, ті, хто прагнуть, в тому числі і ви, як громадські діячі з платформи «Взаємодій простір», ми всі обговорювали, яким має бути місто, велодоріжки, наприклад, все інше, так? Якими мають бути вулиці. І я собі думав, що ну, це обов'язково колись буде. У нас телепроект «Великий Рівне», ми мріємо на 10-20 років вперед. І я чогось думав, що щось подібне, що ви пропонуєте, має з'явитися в нашому місці, ну, так собі, років через 5. Це оптимістичний погляд, а можливо через 10. Песимістичний, ой Боже, напевно, що ніколи. І таке бувало. От такі ну, емоційні перепади такі ми, були. Ми стримані оптимісти, ви... ми до, абсолютно не відносимо себе до песимістів і якраз ну, не тільки говоримо і мріємо, і робимо. Ні, ну якби мені ще там пару місяців назад, навіть тут за цим столом, тут приходять люди, які там розмовляють про розвиток аеропорту, стратегію розвитку нашої там Великої Волині навіть. Якби мені хтось сказав 2-3 місяці, що ну, тримали це в секреті, напевно, я нічого про це не чув, що таке буде вже в 16-му році розпочнеться в нашому місті, що це найпередовіше, що пропонується сьогодні взагалі в Україні, тим більше в обласних центрах рівня ну, нашого рівного, вибачайте за тавтологію. Я, чесно кажучи, я просто здивований. Я чесно скажу, от мене це переповнює. Ну, ми раді. Ми не хочемо так от зараз завищувати оцінки. Да, ми отримали всі аванси, які мали отримати, але зараз далі ми все ж таки передбачаємо працювати. Давайте ще одне невеличке таке, але величезне запитання. Тут воно вже трошки пролунало. Наскільки я розумію, все, що сьогодні пропонується на будівельному ринку до нової ери вашої революційної, це фактично було те саме соціальне житло, яке
Ну, ще з радянських часів ми звикли. Тому що були там чеські планування, якісь поліпшені планування. Колись я жив, вчився в Москві, знімав квартиру в Зеленограді, там була свічка 22 поверхи, повірте. Планування було класне. Під'їзд світлий, панорамні вікна. Це вже було в радянські часи. Тобто в Рівному таких, можливо, не було будинків? Не було. А взагалі радянське планування таке було. Але житло приблизно більшої площі, меншої, воно фактично на сьогодні ця традиція залишається, і ми називаємо це соціальним житлом. Ви пропонуєте вже на сьогодні апартаменти, будинки, двори, апартаменти класу стандарт. Так, я так зрозумів. Називаємо речі своїми нами. Ми хочемо цей стандарт нашим місцевим забудовникам запропонувати також. І як він має виглядати з нашої точки зору, як ми його пропонуємо, що це, по-перше, ми пропонуємо не кімнатні, а спальні квартири. Ми говоримо про те, що має бути спільний простір, який об'єднаний кухня так, і вітальня, в якому, в принципі, всі комунікації родинні мають відбуватися, де приймаються гості. І є окремо спальні, в яких люди сплять чи займаються іншими, відпочиває справами. Так, да, так. Це одна... то я якраз про це і запитую, що я вже чув, що ви плануєте, що ціна за квадратний метр ваших апартаментів, я навіть не хочу називати це квартирою, тому що це вже дійсно такі апартаменти, я хочу якось відрізняти термінологію від тих, що ми звикли називати квартирами за кількістю кімнат, там двох-трьох кімнат, і все. Це зовсім інше планування. Все ж таки ціна, це буде елітна ціна, знову ж таки, чи вона буде доступна для, ну, звичайних, ми розуміємо нашу ситуацію зараз, економічний стан людей. Все ж таки, в порівнянні, яка це буде ціна за квадратний метр, тому що це знову ж таки питання, яке на сьогодні дуже турбує рівнян. Я теж це бачу по соціальних мережах. Ну, я як комерційний директор, дозвольте відповісти на ваше питання. Тому що дійсно наші безпосередньо архітектори, і ми перед тим, як будували нашу модель, звичайно, ми дивилися на тенденції, на ринок, який є. І якраз от відносно до стандарту, про який казав Євген, що ми хотіли би позиціонувати себе як такий хороший середній стандарт. Але наша ціна не буде якраз більшою, ніж той ринок, який на сьогоднішній день є. Тому що у нас є достатньо великий асортимент квартир, все-таки називаємо, і не хочу сказати житлових площ, тому що це дійсно якби гарні квартири. І він досить якби широкий. Від 30 квадратів це студіо, да, це квартира з спільним простором кухнею, до чотирьох спальневих квартир, які мають великий ступінь комфортності, які знаходяться на високих поверхах. Це 7-8 поверх, де в площа там приблизно 8-9, да, це наш флагманський будинок, а взагалі це середня забудова, це 5 поверхів у нас, і стандарт якби нашої квартири це 60-70 квадратів. Але якщо не такий креативний мешканець, такі в мене більш традиційні погляди, тому що бачу кухня, вітальня, їдальня, це все в одному приміщенні, в великому такому холі, так мовити, так? Якщо все ж таки я, ну, традиційних поглядів, і мені здається, що кухня має бути відокремлена, бо я так звик. Архітектурне рішення планування квартир вони передбачають відокремлення цього простору. Так що за вашим бажанням ми зможемо це зробити відокремлення. І ще хочу так, я чув. І це буде органічно. Це буде повноцінно органічна, нормальна кухня і окремо вітальня, окремо спальня. Ще підтверджуючи, я чув, що якщо це дві спальні і більше, то передбачено навіть вже не один санвузол. Це буде вже більше, ніж один санвузол, два санвузли передбачається для багатоспальних квартир. Ну от, власне, така от революційна концепція від кімнат до спальневих пропозицій, плюс дійсно санвузли. І ще одна із таких особливостей, це дійсно є те, що
У нас завжди перші і останні поверхи, вони були такі не дуже, скажімо, привабливі. Да. Ми, з точки зору покупця. От у нас якраз от вони досить привабливі за рахунок того, що перші поверхи обладнані можливістю патіо, так, і є, у вас з'являється свій простір. Це невеличка ділянка, ну, так, фактично відокремлена, моя особиста. Так, де ви можете там зробити якийсь там квітник собі, або... Столик поставити, там щось, крісло-качалку. Печері, да. не картоплю, як ми жартуємо посадити там. І на останніх поверхах, в деяких квартирах є гарні затишні тераси, це такі більше ніж балкони, да, там, де ви можете безпосередньо. Знаєте, я це слухаю, душа співає, я дуже радий за наше місто, я дуже радий за рівнян, які там будуть жити, і навіть за тих рівнян, які там жити не будуть, тому що, ну, цікавлячись проблеми будівництва, розвитку нашого міста, я впевнений абсолютно, що ті стандарти, які ви просто такого розсипали, тобто у вас не щось краще в чомусь, ну, наскільки я зрозумів, просто все найкраще. І це обов'язково буде мати свій вплив на інших забудовників, інших девелоперів нашого міста. Ну, конкуренція. І це я радий за наше місто, тому що я просто впевнений, що такий вплив, ну, інакше не може бути. Він дійсно, він трапиться, цей вплив, він обов'язково буде. Ми дуже хотіли, щоб, звичайно, з'явились певні стандарти, і ми дуже б хотіли, щоб якраз от люди подивились на ту різницю, да, яка є в забудовниках. Да? Тобто на сьогодні революція, я просто підведу підсумок нашій розмові, революція сьогодні, так я проведу таку риску таку, тобто це було до вас, а це після. От в цьому оце, ідея. Оце якраз те, що запропонували ці чудові прогресивні і громадські діячі, і бізнесмени. У вас нова програма вже, бачите, намалювалася. До і після. Це був Євген Щербаков, директор компанії Fine City Development, Сергій Гемберг, комерційний директор цієї ж компанії. Я бажаю вам розвитку, я бажаю розвитку нашому місту, тому що дійсно це не рекламна передача, хоча якщо ви хочете, то на правах реклами, будь ласка. Але це те, що відповідає концепції Великого Рівного. Тому просто в мене сьогодні і зустріч, і просто моє особисте свято. Дякую вам. Дякую за цікаву розмову. Заходимо. Удачі вам. Да. Залишайтеся з нами. Це програма «Великий Рівний» була. До побачення.